така гідроізоляція надактуальна для Чернівецької області. Поки сохне, треба готувати рощ. Гідроізоляція на цементній основі проникаюча, CR90. Звичайно, можна брати і більш дешеву суміш, але коли справа любима, то і матеріали найкраще. Якщо я буду наносити його смоковіцею, треба 8 літрів води на цей мішок. Для правильної роботи цієї суміші треба дуже ретельно дозувати воду. До другого перемішування помили, воно зволожиться. Основа має бути не мокра, але добре зволожена. Ми зазвичай, ну по колхозному. Оце верхній розтвір. Спочатку ми бетонуємо в ґрунт, так, в траншеї, без опалок. Так набагато дешевше. Потім поверху даємо цей розтвір. То цей розтвір треба зробити високого класу бетон, понятно, тому що він залізобетонний. І на Портланд цементі D0, тобто без домішок. І добре-добре вібрувати. Тоді це знижує можливість капілярного підсосу ще більше, плюс обмазочна гідроізоляція на цементній основі в два слої. І на перший ряд цегли ми дамо розчин, пісок, цемент 1:1, тобто один цемент, один піску. І ця гідроізоляція разом з тим цементом до піску 1:1 і з тим розтвірком, з таким класом бетону, з узьким ущільненням, він гарантує то, що не буде сирості мокріти стіни капілярного підсосу. І тепер нанесення. В нашому випадку я люблю наносити це макловицею. Тут в чому весь зміст? Спочатку треба нанести в такій направленості, потім нахрест. Але треба дуже уважно дивитись для того, що коли ви наносите, видно ретельно, щоб закрити всі повітряні пузирьки, щоб воздух звідти вийшов. Потім додати нахрест слой. І коли перестає клеїтись до пальця, підсихає, робиться ще раз так. Ну, десь 3-4 мм слой бажано. Ну і так само я даю з внутрішньої сторони розтвірка, щоб воно не мало бажання до підлоги передати вологу. Яка дія цієї гідроізоляції? Вона працює в дві сторони і проникає по типу пенітрона в бетон. Оце її плюс. Так, вона дорога. Більше не так їй багато треба. Всього два мішки на 100 квадратну пляму забудови в 4 стіни. А якщо неправильно, кажіть, як треба правильно. Показати, якщо не правильно, щоб зробила правильно. Отлично, все, лайки ставимо, колеги, і пока.